Може, нам було б легше любити Україну, якби вона була багатою і могутньою, першою у рейтингах, а не останньою у списках. Але сьогодні треба й варто любити Україну, щоб вона такою стала. Я не такий, як ти. Твоя правда не така, як моя. Я ношу берце, а ти мініюбку. Ти знаєш математику, а я тільки раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Я щодня готую тобі їсти, а ти все одно скажеш, не так, як у мами. Я щодня вчусь робити те розгортання, а ви знову в коментарях напишете, що ми нічого не вміємо. Я щодня готуюсь до твого заняття, а ти все одно ту лекцію проспиш. Але ж насправді все починається з тебе. Те, що ти говориш, як ти думаєш, це є ти. Ти хочеш змін? То зроби їх. Для цього в тебе є голова на плечах, руки і ноги. Тож йди. Заради себе, заради мене, заради неї. Бо вона в нас одна. З ним народження тебе, дорога. Будь сьогодні тим, про кого завтра твоя дитина скаже. Я пишаюсь, що він мій батько. Я пишаюсь, що я українець.